Nous allons parler des garanties de sécurité qui est un enjeu Поговоримо про important de la гарантії réunion de demain avec безпеки, une які є première question. важливою темою завтрашньої зустрічі. Я хочу повернутися до того, що ви вже сказали. А ви знаєте, чого хоче Путін? Чи можете ви пояснити це усій Європі? Чого він хоче в плані гарантії безпеки? Нам же треба стримувати Росію. І я хочу запитати, а чого Путін хоче і кого Путін боїться? Багато питань, трішечки секунд, занотую. Путін кого боїться? Давайте спочатку з цього. Путін боїться тільки своє суспільство. Дестабілізація його суспільства – це те, чого він боїться. Але ніхто не зможе на це вплинути, він сам на це вплине. Його економіка вплине, санкційна політика буде впливати. Те, що він не контролює і не захищає всі свої території, все це буде сукупність різних сил, якщо знов-таки, повертаючись, якщо всі наші партнери будуть настільки сильними, наскільки вони є. Якщо вони захочуть продемонструвати не сверхсили, а просто захочуть продемонструвати свої реальні сили. І якщо вони будуть тиснути на Путіна, у нього буде дестабілізація його суспільства, він буде боятися цього. Тобто Путін боїться цього. Друге, чого він боїться, втратити свою силу. Це також має щодо стабільності суспільства залежить, але і залежить від його років. Він помре скоро, це факт, і все закінчиться. Тобто його питання він може закінчити до того, як він, скажімо так, закінчить своє абсолютно безпечне і невдале історичне життя. І ось чого він боїться. І наодинці залишитись. Тобто все одно ізолювати Путіна з точки зору політики не вдалося до кінця. Тому що в момент, коли була політична ізоляція, я вважаю, що знов-таки глобальний південь, при всій повазі, вони його не ізолювали, а продовжували мати з ним контакти. Я вважаю, що вони йому таким чином допомогли, бо це було б вплив на його суспільство. Його б суспільство бачило, що він один, він не правий. А вони бачили навколо нього ряд країн. Я вважаю, що вони допомагали. Дуже важливо, щоб зараз Америка не допомагала Путіну виходити із цієї глобальної ізоляції. Я вважаю, що це і є небезпечно. Це один з найнебезпечніших моментів. Що стосується чого хоче Путін, залишення до його смерті при владі, він дуже хоче війти в свою історію, бо це виключна історія його України, бо історія всього світу буде зовсім інша. Тобто він хоче мати вплив такий, як мав Радянський Союз, повернути вплив всіх республік, але бувших республік, а сьогодні незалежних країн, але він хоче трішечки більше. От повірте, просто трішечки більше. А це, безумовно, може призвести, не дай Боже, призвести до прямої конфронтації з Заходом. І це є в меседжах його пропагандистів. Якщо ви проаналізуєте те, що вони говорять на своєму телебаченні, всі його пропагандисти, вони говорять про те, що їх країні треба готуватись до війни з Заходом. І вони це хочуть, бо будь-яка війна продовжує життя цієї людини на прізвище Путін.